У Дніпропетровському центрі професійно-технічної освіти туристичного сервісу перший цього року день відкритих дверей. Захід зібрав 50 дітей. Для них квест із загадками та майстер-класи. Завдання пов'язані із різними спеціальностями, представленими у навчальному закладі. Серед відвідувачів і Наталя. Дівчина подолала 100 кілометрів, аби приїхати саме в цей заклад. Мріє стати перукарем. Мені все сподобалося, тут хороші вчителі, так ми розмовляли з ними. Мені все подобається. Підтримати доньку приїхав і батько. Під час екскурсії познайомився із викладачами та на власні очі побачив класи, у яких, можливо, займатиметься його донька. Кажу, поїхали в школі, відпросилися на один день. Сподобалось. І відношення вчителів непогане. Майстер-класи для вступників проводили учні закладу, які вже навчаються на квітникаря, флориста, перукаря, адміністратора, бармена та кухара-кондитера. Сьогодні ми проводили майстер-клас по кухару-кондитеру. Ми підготували печиво з натуральною глазур'ю та глазур білого кольору. Наразі в закладі навчається 400 учнів. Директорка каже, дні відкритих дверей дуже важливі. 35% дітей, які їх відвідують, потім приходять навчатися. Ми вже маємо результат, який виявляє перше, на першому етапі тільки першого ознайомлення бажаючих, які зразу пишуть заяву на прийняття. Потім другий етап, коли спілкуються з батьками і коли батьки приходять сюди, дивляться самі і теж підтверджують вже гуртом бажання навчатися своїй дитині. Дні відкритих дверей проходитимуть кожні два тижні до 25 травня. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».